вітаємо всіх, хто у цій порі нас дивиться. Обласне телебачення Галичина, і ми продовжуємо розмову у прямому ефірі на тему «Презентація результатів вимірювання індексу публічності 2018 року». Про що буде йти мова, ви дізнаєтеся найближчим часом, зокрема, більше інформації від наших гостей, котрі вже у студії. Я з великим задоволенням готовий їх представити. Поруч зі мною Іван Маруняк, координатор опори у Івано-Франківській області, та Олег Серняк, політолог, кандидат державного управління. Товариство, доброго вечора. Маємо наразі приємну тему розмови, тому що місто Івано-Франківськ, згідно отих всіх результатів, посідає чільні позиції на цьому рейтингу. Давайте трошки розкажемо про якою була методика та інструментарій вашого дослідження. Прошу, пане. Я щоб не зупинятися на деталях, я просто скажу в загальних рисах про те, що по-перше, що ми розуміємо там під там публічністю, це відкритість, прозорість і підзвітність. Під відкритістю ми розуміємо процедури, які дозволяють громадянам брати участь в функціонуванні органів місцевого самоврядування. Мова йде про те, чи врегульовані механізми громадської участі, такі як там громадські слухання, місцеві ініціативи, загальні збори і так далі. Тобто, чи використовується органи місцевого самоврядування практика створення дорадчих органів тощо. Під публічністю ми розуміємо доступ до нормативної бази, яку приймає орган місцевого самоврядування. Ми розуміємо доступ до інформації, яка стосується там виконання бюджету, доступу до самого рішення про бюджет, наскільки він зручним. Тобто під прозорістю ми також розуміємо там доступ до інформації, яка характеризує і висвітлює діяльність органів місцевого самоврядування. І під підзвітністю тут же зрозуміло, мова йде про якраз звіт про діяльність. Умовно кажучи, там про виконання, не знаю, місцевих цільових програм, про діяльність там структурних підрозділів тощо. Тобто це ми розуміємо. Те, що стосується методології, то ми оцінюємо, так би мовити, є частина, яка стосується виконання законодавчих вимог, умовно кажучи, там міський голова раз на рік на відкритій зустрічі перед громадою має звітувати, чи про те, що орган місцевого, тобто міська рада має публікувати результати поіменного голосування після закінчення засідання, тобто що це законодавча вимога, є, умовно кажучи, є і друга частина – це належні практики. Умовно кажучи, законом не передбачено про те, що має існувати дистанційна форма запису на прийом, але коли вона є, ми цю річ оцінюємо позитивно, тому що вона дозволяє громадянам, надає можливість, не відвідуючи орган місцевого самоврядування, зробити це дистанційно чи по телефону, чи там через електронну пошту, чи через інші інструменти. Ну і крім того, ми також, зрозуміло, законодавство там не передбачає якихось там онлайн-приймалень чи там якихось електронних сервісів і так далі. Тобто, якщо вони наявні, якщо вони спрощують громадянам доступ до певної інформації про діяльність органів місцевого самоврядування, чи спрощують там якісь, чи спрощують, наприклад, можливість записатися на прийом чи надіслати там звернення тощо, то ми ці речі оцінюємо позитивно. Для прикладу, якщо ми там не знаю, візьмемо там електронну приймальню, яка ще була запроваджена, фактично, ми спостереження проводимо з 13-го року. В 13-му році ця електронна приймальня вже функціонувала. Тобто, якщо така можливість громадян забезпечить, це оцінюють позитивно. Тобто, є дві складові. Тобто, це законодавча вимога і неважні практики. Пане Олеже, до вас запитання. Так, почнемо, напевно, десь, може, з такого загального питання. Чия це заслуга от наших перемог? Це ініціатива самого нашого Івано-Франківського очільника? Чи то є все ж таки якась певна послідовність роботи? Наскільки це важливо в результатах, масштабах України, скажімо, посідати перші рейтинги в таких позиціях? Мені здається, рейтинговість важлива для людей, які представляють владу, тобто для міського голови, для міських депутатів, для мешканців. Насправді важливо, що така публічність існує. Публічність, ми вже почули, так, це відкритість, прозорість, підзвітність, так, що громадяни мають можливість бути почутими, так, їхні пропозиції, і влада відповідно на це реагує. Виникає питання на питання, чия там заслуга, можемо говорити так. Безумовно, робота і міського голови, і міської ради, вона, звичайно, що характеризується певною системністю і систематичністю в цьому відношенні. І окремі речі, звичайно, що вони достатньо позитивні і показові. До прикладу,
Той самий ЦНАП, який насправді в своїх послугах лише додає, і відповідно це також свідчить про те, що влада якоюсь мірою відкрита до громадськості і спрощує певні речі комунікації, так, між владою і громадянами. Це, безумовно, наявність приймальні можливості вільного запису на прийом. Ну, хоча, знову ж таки, інформація про прийом громадян, вона присутня в кожного посадовця, тому що це є вимога законодавства. Але я ще скажу так, ну, рейтинг рейтингом, звичайно, що тут вирішальна методологія, так, яка взята. За цією методологією, так, якби місто займає найвищу позицію вже протягом кількох останніх років, і це приємно. Але є речі, які, скажімо, більш сьогодні важливі для самих мешканців, ніж якась там рейтинговість, ніж якісь там нагороди, перше місце і так далі. Це, скажімо, речі, які поки що не вирішені, так, які залишилися невирішені, і які, зокрема, свідчать про те, відкрита в нас влада чи не відкрита. Ну, до прикладу, це комунальні підприємства, яких в Франківську достатньо багато, і ну, таке враження, що з кожним роком їх створюється ще більше, наприклад, комунальне підприємство «Палац», там центр інноваційних технологій та «Палац», це нове комунальне підприємство, яке нещодавно створено. Питання до них таке, чи мають можливість громадяни контролювати їхню діяльність? Ну, механізм є розроблений, і в багатьох містах він, в принципі, практикується, це, наприклад, наглядові ради. Так, які дають можливість контролювати, що відбувається там, які процеси управлінські, організаційні, фінансові, так, що найбільше, напевно, цікавить, тому що місто постійно дотує комунальні підприємства, і ну, громадяни логічне питання, чому так виникає. Тобто це проблема виключно управлінців, які ними керують, чи це дійсно якісь там системні проблеми, і що це обов'язкова вимога постійно їх дотувати. Тобто, наприклад, це питання відкрите, так, але тим не менше місто Івано-Франківськ, ну, в індексі публічності займає перше місце. Іване, ви хотіли щось додати до заслуг? Я хотів додати питання, чиї заслуги. Тут все ж таки заради справедливості варто сказати про те, що частина механізмів, вона практикувалася попередньою владою, і частина механізмів була саме запроваджена попередньою владою. Тобто це заслуга і попередньої влади, і чинної влади, тому що попередня частину впровадила, чинна продовжувала, і так само чинна влада там запровадила інші механізми, що стосується, наприклад, звітності комунальних підприємств, то, в принципі, ця звітність є у вільному доступі. Це мова йде про фінансову звітність. Там тільки питання в тому, що це PDF-ки, тобто це не формат відкритих даних, і з цією звітністю складно працювати. Тут такі є. Є питання. Що стосується там публічності, по-перше, публічність, вона важлива як створення можливостей для контролю. Тобто є достатньо великий обсяг інформації, який стосується діяльності органів місцевого самоврядування. Тобто, якщо, не знаю, це фінансові звіти комунальних підприємств, це звіт про виконання бюджету, це там функціонує окремий ресурс відкритий бюджет, тобто це звіт про використання коштів з фонду міської ради на здійснення депутатських повноважень, тобто це звіти про виконання місцевих програм, це паспорти бюджетних програм, це звіти про виконання паспортів. Тобто інформації насправді багато. Тобто можливості створення для того, щоб громадяни ними користувалися. Типу, наскільки вони зручні, чи громадяни ними користуються, тобто тут вже треба мати зворотній відгук від громадян, але тим не менше, тобто, ну, завдання, ну, на мій погляд, завдання органів місцевого самоврядування не зважати на те, чи є запит від громадян, чи немає, а просто створити ці можливості для того, аби в громадян була можливість контролю, участі і так далі. Тому, в принципі, для того публічність важлива, ну, і зважаючи на все ж таки на високий місцевий рейтинг, тобто інструментарію для громадського контролю. Ну, не сказав би, що він там якийсь абсолютний, але його, ну, достатньо. Що стосується там рейтингів, ми коли вперше проводили дослідження, тобто і перед тим, як його розпочинати, ідея цього дослідження була в чому? Тобто запровадити принцип змагальності між органами місцевого самоврядування для того, тому що рейтинг, він все ж таки спонукає там до якихось дій, тому що, ну, хтось хоче все ж таки приємно бути серед лідерів. Тому це була головна ідея, і я вважаю, що ми з цією ідеєю там певною мірою впорались, тому що під час першого дослідження всього-навсього 6
міст було таким, міст обласного, мова йде про обласні центри. Угу. Тобто під час першого дослідження всього-навсього 6 міст було таким, яких можна було визнати публічними. Тобто станом на зараз їх є 20. Тобто все ж таки мені здається, що запровадження принципу змагальності воно відбулося. Ну чому останню сходинку? Ну, ми першими зрозуміли, ми щойно вже в процесі зрозуміли, що є багато напрацювань. А чому в рейтингах є міста, які займають останні позиції? Ну, чому так стається? Чому так стається? Я думаю, що це все ж таки питання варто адресувати цим органам місцевого самоврядування, але тобто є речі, умовно кажучи, чи є вплив на ці речі? Таким чином, я тут мав на увазі такий підтекст цього. Чи, можливо, хтось не хоче? Там, я думаю, що це швидше за все лежить там площині якихось там політичних рішень і політичної волі. Тому що, ну, кажу, є місцеві ради, де просто громадянам достатньо складно потрапити на засідання, де, умовно кажучи, можна зайти тільки на перший поверх, так, ну, тобто, називаємо, там якісь прозорі кабінети адмінбудівлі, і бути тільки там, вільного доступу до інших приміщень немає. Десь там в мінімальному обсязі викладена інформація, яка стосується діяльності там, виконавчих органів і так далі. Тобто, робиться недостатньо для того, аби громадяни мали вільний доступ до інформації, яка стосується діяльності організації. Пане Іване, ви знаєте, я би хотів, щоб було так, 5 перших, там, 4 других, там, і там, 3 третіх. Пане Олеже, як ви враховуєте? Було би добре українцям жити в такому суспільстві? Я думаю, що українцям було б добре жити тоді, коли б вони мали реальну можливість впливати на органи влади, так? І, власне, останні, наприклад, політичні події, там, півроку, так, які от ми маємо, вони зайвий раз це засвідчили, що запит суспільства на такі речі є. Тобто сьогодні громадяни хочуть активно впливати на органи влади, так? Єдине, що, ну, якби, не всі знають, яким чином вони це можуть робити. І в рамках законодавства, так, те, що прописано, не всі знають. І в рамках якихось, наприклад, там, позитивних практик, які є за кордоном, в демократичних країнах, які ми теж можемо впроваджувати. До прикладу, є інструмент публічних консультацій, так? Це зовсім інше, ніж громадські слухання, це зовсім інше, ніж коли ми там на сайті розміщуємо якесь опитування громадян щодо виявлення якоїсь соціологічної думки. Це коли ти, як влада, так, маючи, ну, бажання, наприклад, приймати якесь рішення, і в тебе є 2, 3 або 4 альтернативи, ти перед тим, як приймати це рішення, запитуєш громадян, так, що вони думають, яке б рішення прийняли вони, так, будучи на місці влади. І ти вже таким чином отримуєш, ну, певний такий зріз, влада отримує, так? Певний зріз того, що думають громадяни з приводу цього рішення, так? Ну, будемо відверті, так? У нас достатньо мудрий і, якби, народ, так? І люди насправді хочуть і мають можливість більш чи менш там критично оцінити ту чи іншу ситуацію або ту чи іншу проблему і дати свою оцінку, так? Натомість публічні консультації, наприклад, в місті не впроваджені. Так? Щодо громадських слухань, там якихось інших форм, ну, насправді громадські слухання проводились останнім часом тільки з приводу входження там, чи не входження окремих сіл в ОТГ. Так? Хоча насправді коло питань для громадських слухань суттєво більше. Але процедура, ну, якби, достатньо складна, так? По своїй реалізації. Влада це не робить. Так? Те, що, наприклад, публічний міський голова, сумнівів немає. Так? Це людина, яку можна і на вулиці зустріти, і на телебаченні практично на кожному каналі, і в Фейсбуці він активний, і, в принципі, є можливість попасти до нього на особистий прийом і тому подібне. Тут навіть спорити не буде. Але якщо брати, наприклад, міську раду, так? Ну, багато процесів, які відбуваються в міській раді, вони достатньо закриті. Так? Тобто ми бачимо сам процес прийняття рішень у вигляді сесії, у вигляді голосування. Але, чесно кажучи, ми дуже мало знаємо, що відбувається до того. Так? Ну, до прикладу, вчора я був також на ефірі прямому, і один з депутатів міської ради сказав, що от останнє таке найбільш нашумівше рішення міської ради про кредит на 500 мільйонів гривень, окремі депутати отримали лише проєкт порядку денного позачергової сесії за день
до того, до тої сесії. Так? Ну, тобто, в принципі, це вже не свідчить про якусь... Якщо ми говоримо про депутатів, ми не кажемо про загалом про широку громадськість. Так? Адже рішення достатньо таке суперечливе, і рішення, ну, швидше за все сприймається громадськістю негативно, ніж позитивно. Так? І, відповідно, ну, самостійно його приймати, там десь під шумок того, що ми це ухвалили в 2018 році, потім уточнили на початку 2019, а зараз ще раз ніби підтверджуємо, це, в принципі, не є показником публічності. Тому я ще раз наголошую, залежно від того, які показники ми беремо, які індикатори і критерії ми беремо для оцінювання публічності. І для мене, як для громадянина, важливо те, чи громадян залучають до прийняття рішень, чи це все ж таки рішення ухвалюється владою самостійно, на їхній власний розсуд, а ми вже просто постфактум оцінюємо. Так. Методика і інструментарій таких досліджень, де було запозичено, чи, можливо, вдалося щось додати своє з точки зору нашої ментальності і так далі. Давайте вернемося до цього питання. Я зараз тут точно, частково вона була запозичена, здається, в когось із громадських організацій Словаччини. Ну, я зараз назву не буду називати, тому що... Це будемо говорити загально, європейський досвід, так? Я не пам'ятаю. Тобто вона була запозичена, але, так мовити, що модифікована і розширена. Тобто вона включає в себе набагато більше питань індикаторів, що стосується, там, ви говорите про там, не зовсім публічну міську раду і так далі. Тобто високі позиції в рейтингу публічності, це не означає про те, що вона ідеальна. Тому що рейтинг, це зараз 81,3%. Зі 100. Ще є куди рухатись. Тобто є недоліки, які стосуються там, оприлюднення проєктів рішень вчасно, тобто мова йде про 20 днів. Є недоліки, які стосуються там звітування постійно депутатських комісій. Тобто і над цим треба працювати. Також не всі депутати звітують перед громадою в різних формах, як і на відкритій зустрічі перед громадою, так само, чи шляхом оприлюднення тексту звіту на офіційному сайті міської ради, прозвітувало, не прозвітувало 5 із 42 депутатів на прямій зустрічі перед громадою, за даними, отримані на інформаційний запит, прозвітувало 23 депутатів. Тобто, у нас є телефони. Недоліки певні є. Все пане Іване, давайте ми трошки зупинимося, тому що ми працюємо у прямому ефірі. Я при нагоді хочу нагадати вам про те, що до нашого стандартного номеру телефону, який ви вже встигли запам'ятати, додався ще номер мобільного оператора. Ви можете телефонувати тепер і на мобільний зв'язок, і спілкуватися з нами. Глядач в студії, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Є закони, які повинні всі виконувати. А в нашій країні залишилося дуже багато від сталінщини. Кожний начальник – це є Сталін. І ніхто не рахується з думкою людей. Ви заявляєте громадськість. Та хто з громадськістю рахується? Та давайте називати речі своїми словами. Є закон, і всі повинні їх виконувати. Від президента до сторожа. А у нас того немає. Нас, шановні товариші, навіть не можна задати питання, коли виступає СИЧ чи виступає голова адміністрації. Вони бояться питання від людей. Так що давайте називайте речі своїми. У нас є повна анархія. Дякую за відповідь. Ми вас почули, дякуємо. Я так розумію, це просто буквально в душі репліка. Репліка до нашої розмови. Я просто скажу про те, що дослідження стосувалося Івано-Франківської міської ради, тобто як органу місцевого самоврядування не обласної ради і не обласної державної адміністрації. Мова йшла про Івано-Франківську міську раду, міського голову Івано-Франківської, виконавчі органи Івано-Франківської міської ради. Ви знаєте, чому таке питання? Мені здається, що люди взагалі до будь-якого роду досліджень ставляться насторожено. І, напевно, ще не відійшли від тих передвиборчих перегонів, де існували якісь певні рейтинги, і цим рейтингам люди не завжди довіряли. Можливо, тому така і реакція нашого глядача. Критичне ставлення до інформації, я вважаю, що це достатньо позитивно. Риса, тому що будь-яку інформацію все ж таки вважаю, що треба сприймати критично, перевіряти і так далі. Тому тут в принципі, це цілком нормальні природні реакції. Товариство, а яким чином, наскільки можна вірити тим даним, котрі ви зараз заявляєте, і чи можна якось їх перевірити і контролювати? Будь ласка, берете методологію,
яка тим, і можете все те, що зробили тобто ми. Тобто в інтернеті, так? Ми це говоримо не тільки мені, а зразу тим, хто в чомусь тобто, сумнівається. Звіт оприлюднений, тобто брати методологію повністю описано, і можна все повторити. Крім того, в звіті описано кожен індикатор, що наявне, що відсутнє і так далі. Тобто все можу взяти і перевірити. Наскільки вони повинні ці результати впливати на подальшу роботу нашої місцевої влади, міста Івано-Франківська? Наскільки вони беруться до уваги керівникам і ті зауваження, які ми говоримо, тобто у нас не 100%, але є ще куди рухатися, наскільки вони беруться до уваги до виконання? Прошу, панове. Не знаю, наскільки вони будуть братися, побачимо. Так? Я сьогодні був на презентації власне цього дослідження, був присутній так само міський голова. Були присутні представники його патронатної служби, представники секретаріату міської ради. Я сподіваюся, що окремі речі вони все ж таки візьмуть до уваги. Але, як на мене, була концентрація з боку влади, окрім там, звичайно, досягнень, перше місце, рейтинг і тому подібне, була концентрація уваги на форматі відкритих даних. Так? Але формат відкритих даних – це виключно, знову ж таки, для подальших досліджень. Це не той інструмент, скажімо, який цікавить громадян. Так? Тобто вони не акцентували увагу, а що ще зробити, щоб стати там, дійсно більш відкритими. Так? А от ми не дотягуємо, там, наприклад, в тому, що не залучаємо громадян, там, не слухаємо їхню думку якоюсь мірою. Так? Як це можна покращити? Тобто не було таких запитань, наприклад, до експертів з опори. Так? Як на мене, це, в принципі, знову ж таки, зайве свідчення того, що, напевно, є, знову ж таки, гонитва за рейтингом. Так? Або втриматися, або піднятися. Але чи є бажання якісно, дійсно покращити ту саму відкритість, підзвітність і прозорість? Так? Чомусь міський голова не запитав, а хто ж ці 5 депутатів, які таки не прозвітували, так? А хто ж вони, так? Чому вони не прозвітували? Насправді, коли ми аналізували звіти депутатів місцевої ради, ми це робили в січні місяці, так? За сайтом міської ради, де, в принципі, вони зобов'язані оприлюднювати свій звіт, то ситуація була ще гірша, там було менше оприлюднених звітів. Пізніше вже якби в спілкуванні там виявилося, що це окремі технічні моменти, що депутати просто дали звіт, але якби технічна служба секретаріату їх не завантажила і так далі. Але знову ж таки, дивіться, немає реакції, як покращити цю сферу. Так, взагалі, якщо ми говоримо про звітність, так місто не запровадило однакового формату звіту, наприклад, для депутатів. Всі звітують, як хочуть. І якщо б ми подивитись навіть на розміщені на сайті звіти, ми побачимо, що, наприклад, фракція «Свободи» має корпоративний стиль своїх звітів. Багато хто з нас отримував їх прямо в двері, так? Ми бачили, як вони виглядають, вони красиві, яскраві, з фото. Так? Вони, скажімо такі, не скажу, що достатньо інформативні, так? Але скажу, що вони такі привабливі. Наприклад, звіти депутатів від «Солідарності», так, вони достатньо прості, набрані там звичайним шрифтом, на 2 сторінки, достатньо так шаблонно, скупо, мало інформативно. Звіти, наприклад, від «Самопомочі» достатньо інформативно, досить багато інформації, досить багато цифр. Теж є певний якийсь корпоративний шаблон. Але, знову ж таки, вони всі різні, дивіться, так? Ми говоримо про громадянина, так? От він відкриває такий звіт, він багато речей не розуміє, так? Що таке, наприклад, що таке депутатський запит, так? Є кількість депутатських запитів. Що це за такий інструмент, так? Тобто, для громадян виключно цифри і виключно якісь там показники для них, це, скажімо, поле вже очікувати вторинну інформацію, що їм хтось подасть, наприклад, міська влада або там аналітики, експерти і тому подібне. Але для них самих це достатньо складно, тому потрібно проводити інформаційну роботу і роз'яснення, так? Що це за такий інструмент, так? Як його можна застосовувати, які він має наслідки, які аспекти, яка роль громадян в цих інструментах. Пане Олеже, я переп'ю вас, пане Іване. Якщо ви зачепили питання дослідження 2019 року, початково, це що стосується звітів депутатів Івано-Франківської міської ради перед виборцями, якщо порівняти із цими результатами вимірювання в 2 словах, як можна оцінити цих 2 дослідження? Воно в якійсь мірі схоже, так? Звичайно, що дослідження, яке проводила опора, воно більш масштабніше, так? Воно охоплює більше аспектів, так? Ми зупинилися виключно на питанні звітності. Чому звітності? Тому що, по-перше, звіт депутатів, він чітко прописаний законодавством.
По-друге, звіт – це, власне, та можливість, коли люди мають змогу побачити свого депутата і почути, так, що він зробив за рік, так, тобто які його досягнення, і плюс дати йому, наприклад, свої поради, побажання, що би ще він мав зробити протягом, наприклад, наступного року, і, зокрема, сказати, що він зробив не так, так, тобто вказати на якісь недоліки. Тобто, насправді, це достатньо такий важливий інструмент для комунікації між владою і громадянами. Стосовно того, я вже сказав, що форма, насправді, дуже різна, так, була. І є ще такий момент, що депутати зазвичай звітували в грудні. Але інформація про те, де буде відбуватися звіт того чи іншого депутата, наприклад, на сайті міської ради, вона була, ну, по-моєму, там до 60% лише депутатів розмістили цю інформацію. Для решти громадян вона була закрита. Якщо депутат на своєму окрузі не проінформував, відповідно, я як громадянин не знав, коли прийти, куди прийти, так, послухати і тому подібне. Я зрозумів. І очікую тоді, що буде на сайті міської ради. Це дослідження більш інформативне. До речі, в цьому дослідженні, пане Іване, вже запитання до вас, і є посилання на так званий масив інформації. Про що йдеться? Боже, це, дивіться, якщо в двох селах, тобто це звіти виконавчих органів, тобто це звіти про виконання місцевих цільових програм, тобто квартальні, річні, це звіти про виконання бюджету, це інформація від фінансового управління, це інформація про проведення конкурсів на заміщення вакантних посад, розпорядження міського голови про призначення службовців за результатами конкурсу на заміщення вакантних посад. Тобто це всі міські програми зібрані в одному розділі. Тобто це дійсно масив інформації. Там є питання щодо структуризації, тому що там є насправді, ну, зважаючи на те, що є багато, ну, іноді достатньо складно знайти те, що тобі треба. Ну, зважаючи на те, що, кажу, це вже робиться шостий рік, мені легше знайти, тому що це кожен рік роблю. А громадянам, які, ну, на сайт заходять там декілька разів на рік, їм це, ну, складніше зробити, тому що, ну, треба докласти багато зусиль до того, щоб її знайти, тому що, ну, не структуровано, складніше шукати, але тим не менше, тобто, вона, знайти її можна. Те, що стосується, наприклад, дослідження, критеріїв, тобто, щоб ви розуміли, типу, це, ой, перепрошую, це 23 індикатори і 246 оперативних питань. Тобто це там дуже багато інформації аналізувалось. Тобто це, кажу, це є інформація, яка оприлюднена на сайті, це інформація, це діяльність в питанні місцевої влади, в питанні публічності, ну, господи, чи умовно кажучи, чи в орган місцевого самоврядування виконує вимоги закону, і ще один компонент – це якраз аналіз місцевої нормативної бази на наявність якихось перешкод громадянам в доступі до інформації. Тобто це те, що стосується рекомендацій, чи влада почує, чи не почує, тобто, ну, власне, завданням дослідження є не тільки там оприлюднити рейтинг, там розширений звіт і так далі, а й також напрацювати рекомендації. Тут порахував нас 20 рекомендацій, чи місцева влада буде враховувати, чи не буде. Ну, зважаючи на попередній досвід, я скажу, що все ж таки враховує, тому що колись не було звіту про використання коштів фонду міської ради на здійснення депутатських повноважень, він з'явився. Колись не було протоколів засідань сесії Івано-Франківської міської ради, вони з'явилися. Колись міські програми, вони не були структуровані, і всіх на сайті не було, вони з'явилися, і так далі. Тобто воно поступово зрозуміло, що на жаль, ну, воно відбувається не так, як би нам хотілося, і не всі рекомендації враховуються, але поступово, частково рекомендації. Ви сказали 20 пунктів таких, тому що у нас вже час підходить до свого, як то кажуть, розмови завершення. Що можна виокремити? Що ви для себе виокремили з цих рекомендацій для депутатів, політиків і чиновників?
Перше, те, що стосується депутатського корпусу Івано-Франківської міської ради, хотів погодитись з колегою на тому, що все ж таки варто практику безпосереднього звітування перед громадою поширити на весь депутатський корпус, а не тільки частково. Стосовно там уніфікованих звітів, я тут теж готовий погодитися, але це має бути там все ж таки політичне колегіальне рішення міської ради, що ми звітуємо саме в такій формі. Це варто було б запровадити практику звітування постійних депутатських комісій про результати своєї діяльності. Ще ми там декілька років рекомендуємо, на жаль, ця рекомендація не врахована, а саме доступ до розширеної інформації про членів виконавчого комітету. Тобто це колегіальний орган, який не тільки впливає, він і приймає рішення, але, на жаль, доступу до широкої інформації, мова йде про біографічні дані, про якісь там про досвід і так далі. Тобто цієї комплексної інформації немає. Тобто ми там можемо побачити коротку інформацію, там прізвищення по батькові, ну там і посади, даруйте за погану дикцію. Це Дуже, поки пан Іван шукає, що ви з тих виконали з тих рекомендацій, які все ж таки варто би. Ну, на якщо, якщо говорити так, якщо говорити дуже конкретно і з того, що от реально, ну насправді досить важливо, навіть в силу того, що ми маємо, наприклад, дефіцит, величезний дефіцит бюджету, обов'язково запровадити наглядові або спостережні ради при комунальних підприємствах. Так? Це має бути положення, можна, звичайно, в вигляді експерименту або проєкту на кількох, наприклад, найбільш важливих, ті, які найбільше проїдають, так, в лапках, так, місцевий бюджет. От, це, бо це механізм контролю, так, за діяльністю цих підприємств. І насправді, ну, це велике, важливо для громадян, тому що це великі кошти. Друге, це інструмент публічних консультацій, так, щоб влада нарешті почала перед тим, як буде ухвалювати якісь рішення, консультуватися з громадянами. Тому що громадяни цього хочуть, я вже це говорив і ще раз на цьому підкреслюю. І дуже рекомендую, і в своїй громадській діяльності ми постійно, спілкуючись з людьми, постійно це чуємо, так. Нас не питали, так? А ми не знали, так? А ми би зробили по-інакшому. Тобто це насправді дуже важливо. Ну і безумовно, вся інформація щодо прийнятих рішень, щодо того, які це будуть проекти рішень, вони повинні, ну, згідно законодавства, вони повинні бути оприлюднені, і громадськість повинна мати до них доступ. У нас є буквально по 30 секунд, навіть менше, для того, щоб підвести підсумки нашої сьогоднішньої розмови. Адже я знаю, що розмова закінчилася, ваша робота буде продовжуватися далі, тому декілька слів. Прошу. Дивіться, я хотів би завершити на тому, що публічність, тобто не є синонімом там, ефективності і так далі. Тобто мова йде тільки про публічність. Ми тут не оцінюємо і не досліджуємо ефективність. Тобто наскільки орган влади ефективний, це все ж таки вирішувати потрібно виборцям. Топові місця в рейтингу, зважаючи на все ж таки на низку рекомендацій, свідчить про те, що є ще куди рухатись. Тому є над чим працювати. Я не буду давати рекомендації якісь для міської влади, я скажу буквально кілька слів для громадян. Так? Громадяни повинні, ми з вами повинні бути більш активними, більш свідомими, більше цікавитися діяльністю тих людей, які називаються представниками наших інтересів, оскільки все ж таки саме якби у нас немає прямої демократії, так? Але ми якби маємо представницьку демократію і насправді обрані нами міський голова та міські депутати, вони представники наших інтересів. І якби ми в цьому відношенні повинні бути більш активніші, більше наполягати, організовуватися так, щоб ми не діяли поодинці. І таким чином можемо підвищити рейтинг нашого міста, але вже реально, дійсно, підзвітністю, відкритістю і публічністю наших органів влади місцевих. Від себе додам, що муніципалітет Івано-Франківська з показником індексу 86,8% став безперечним лідером у сфері політики публічності у 2018 році. Це перше місто в Україні, яке за 6 років вимірювання увійшло до категорії повністю публічних міст. З цим можемо привітати один одного і подякувати нашим гостям, котрі сьогодні були зі мною у студії. Я з великим задоволенням ще раз говорю, що поруч зі мною Іван Воруня,
я, координатор опори в Івано-Франківській області, на плечі якої лягла вся відповідальна робота, і, звичайно, Олег Серняк, політолог, кандидат державного управління. Дякую вам за думки, за розкриття цієї теми для наших глядачів. Дякую. Дякуємо. Наш вечір продовжується. Будьте разом з Галичиною. До побачення.